Якщо за 5 лотів відчутної боротьби не було, то за один боролися близько 3 годин. Така процедура, як аукціон у Городоцькій громаді, проводиться вперше та вже дала гарні результати. Адже початкова ціна лоту склала 25 тисяч гривень, а от кінцева наблизилася до майже півмільйона. Я ще не бачила торгів довжиною 2 чи 2,5 години. Люди торгувалися, це була запекла боротьба 4 учасників, з яких було виявлено 2 лідерів. Торгувалися учасники не за купівлю земельної ділянки, а за її право оренди. Переможець тривалого аукціону сподівається, витрачені кошти підуть на розвиток міста та громади в цілому. Сума немала, але для розвитку громади, для розвитку міста це є нормальна сума, яка в подальшому, я надіюсь, буде використана і за допомогою депутатів міської ради буде розподілено туди, куди найбільше потрібно. Голова громади, який також був присутній на заході, запевняє, саме такі аукціони є прозорим шляхом наповнення міської казни. Прозоре наповнення бюджету, тому що система аукціону дає можливість приймати участь усім бажаючим, і хто більше заплатить, той буде і переможцем в даному процесі. Як бачите, стартували з 25 тисяч, закінчили 451 тисяча. Максим Посполіта, головні новини Хмельниччини, ТІВ8+.